Майданчик для презентації досягнень регіону, обміну думками і досвідом, і укладення угод. Фермери, представники переробної галузі, постачальники техніки, науковці, аграрії, навіть музейні працівники. Усіх разом у Сумському національному аграрному університеті збирає міжрегіональний форум «Сумщина аграрна-2019». Це комплексний захід, який відображає як інновації для аграрного сектора, як популяризацію тієї продукції, яка вироблена в нашій області, так і збереження історії, традиції сільського побуту. Сьогодні ми в програмі цього заходу запровадили агропромисловий ярмарок, де можна придбати продукцію безпосередньо від виробників. Це картопля, овочі, це м'ясо, молоко і молочна продукція, це виноград, мед, широкий асортимент цієї продукції представлений. До 60 виробників області відгукнулися на наші пропозиції і почали вже здійснювати продаж цієї продукції. Ми також представили широкий спектр сучасної техніки від 30 комерційних структур, які працюють по нашому регіону. Це трактори, сільгоспмашини, оприскувачі, сівалки, як вітчизняних, так і іноземних виробників. Також у нас є обладнання по альтернативній енергетиці. У нас також є локація, яка представляє нашу освіту і науку. Це інститути Академії аграрних наук України, це освітні заклади, які надають послуги з підготовки фахівців. Форум дає унікальну можливість на власні очі побачити справжнє надбання України. Такого титулу по праву удостоєна лебединська порода корів. У неї дуже качественне молоко, велика жирність. Особливо початковим фермерам, а я вважаю, що якщо ми будемо розвивати малий аграрний бізнес, то це є прерогатива малих фермерів, то початковим фермерам це дуже хороша порода. Вона невибаглива, не та хворіє. І почати займатися тваринництвом, оце, я думаю, це то, що треба, як фундамент буде. А ці вухані відомі своєю плодючістю та дієтичним м'ясом. В Україні цих свійських тварин почали розводити в 11 столітті, а їхньою батьківщиною називають Іспанію та Францію. Понад 2 мільйони тонн – саме стільки оцінює продовольча та сільськогосподарська організація ООН «Світове виробництво м'яса кролів». Ними Євген Новобранець з Білопільщини займається вже 23 роки. Багато ризиків з ними. Це займаються кролями люди, які роблять це своєчасно, якісно, правильно. Якщо десь щось не витримати, забутися або махнути рукою, то це повертається негараздами. А що, дуже часто хворіють, так що ж? Якщо не вживати заходів, то регулярно, так скажемо. Епідемія для кролів – це звичайна справа. Тому вакцинація повинна бути якісно зроблена і своєчасно. А скажіть, що це за порода? Це порода метелик, так скажемо. А чому? Це така стара ще радянська порода. Сам метелик, тому що таке от забарвлення, як у метелика. Як крила у метелика. Плямисте. Крім того, в рамках міжрегіонального форуму «Сумщина аграрна-2019» свої доробки представляють художники, аматори і майстри народної творчості. Від них гості форуму можуть дізнатися більше про унікальну культурну спадщину, яку залишили нам предки. Зразки вишивки, вибійки, писанкарства, різьблення по дереву. До уваги відвідувачів і майстер-класи з ліпки вареників. Національна страва українців тут в широкому асортименті. Є і з полуницею для тих, хто любить солодке. Підкріпитися, аби з новими силами взятися до роботи. Протягом останніх років аграрний сектор України має тенденції до зростання, а галузь АПК є однією з бюджетоутворюючих. Сумщина є лідером серед виробників зерна і входить в п'ятірку виробників серед регіонів України. Ми знаходимося на 4-му місці за виробництвом кукурудзи, в трійці лідерів по виробництву жита, вівця, на 5-му місці серед виробників гречки. Це основні наші ті культури, які вирощуються в галузі рослинництва. Ми також знаходимося серед лідерів по молочному скотарству, і це теж саме показники, які свідчать про відповідний розвиток даної галузі загалом в Україні. Проростає успішно не лише сумське зерно, а й коноплі. Вже друге, великий потенціал цієї культури продемонстрував хемпфест, який нещодавно відбувся у селищі Сад.
У нас в області інститут лубяних культур є базовим науковою установою, де займається створенням сортів, зокрема, безнаркотичних конопель. І на хемфесті були представлені відповідні стенди, і на нашому форумі теж саме є стенди інституту, комерційної структури, які займаються вирощуванням конопель, їх переробкою, представлена відповідна продукція коноплярства. Міжрегіональний форум «Сумщина аграрна» називають справжньою візитівкою Сумської області. Захід, він сьогодні дуже став популярним і традиційним. Це четвертий рік ми на нашій базі проводимо цей захід. Я зараз порахував, десь приблизно 200 експонентів прибуло до нас. Це не така мала і кількість. І я впевнений, що сьогодні те, що вже це війшло в традицію, це важливо. Але найголовніше – це те, що сьогодні тут ті, хто виробляють, ті, хто переробляють і ті, хто споживають. І ще і студенти, які можуть бачити важливість тих професій, того напряму, який вони обрали. І я впевнений, що цю традицію треба підтримувати, бо ви бачите, достатньо велика кількість відвідувачів. Я впевнений, що цей захід потрібен і ми його будемо розвивати. Найбільшою популярністю серед відвідувачів користується фотозона зі снопами сіна. Діям до душі – живі куточки і машини. У деяких з них одне колесо з людський зріст. А цей ківш нагадує гігантську шию жирафи. Постачальники техніки представляють широку лінійку сільськогосподарської техніки. За кермом не іграшкової, а справжньої машини маленький Ярослав уперше. Ну, дуже цікаво, познавательно, занимательно. Ми второй год уже приходимо, ребенку нравится посидеть, посмотреть, своїми руками потрогати. Нравятся ці трактора? Нравятся. Нравятся. Виростеш, будеш на них працювати? Навіть. Подумаєш, так? Да? А тут хоч є все. От, так вони і коровок побачать, і кроліків побачать, все побачать. От, он собачки, які красиві продаються. А ви скупилися? Так, да, м'ясо купила, яблучка купила. От, так що теж можна всього купити, хто що хоче. На одному зі стендів ярмарку – сонячні панелі. Сонячна енергетика, в принципі, все більше і більше влияет на нашу жизнь. В частности, вот это солнечная панель, которая вырабатывает электроэнергию. Мы их ставим физлицам на собственное хозяйство, в основном для продажи по зеленому тарифу. Можно еще использовать солнечный коллектор для подогрева воды. Тоже эффективно, тоже оптимально. Это даже не экономия, это инвестиции. То есть можно купить недвижимость, сдавать аренду, можно положить в банк, получать проценты, можно поставить солнечную электростанцию и зарабатывать на этом. Окупаемость 5 лет, то есть через 10 лет вы получаете 10%. А зеленый тариф, то, что можно продавать государству, вот в Україні працює до 30-го року. Від розвитку кожної громади, селища і міста залежить розвиток України, зазначив керівник апарату облдержадміністрації Дмитро Живицький. Сьогодні у нас тут об'єднані всі однією метою, щоб українці жили в добробуті і українці були заможними і щасливими. А це сьогодні об'єднання і науки, і тому є приклад, така рушійна роль Сумського національного аграрного університету. І влада сьогодні всіх рівнів долучається до підтримки, до співфінансування подібних заходів. Дуже приємно, що бізнес активно відкликається і розуміє, що сьогодні тільки спільно ми можемо зробити результат. Є така ціль підняти насправді регіони, розвинути тут економіку для того, щоб люди жили в заможній, красивій державі і пишалися тим, що ми є українцями. Під час форуму відбулися також тематичні семінари, на яких посадовці, викладачі, науковці і аграрії обговорили механізм запровадження сучасних освітніх технологій та елементів точного землеробства в підготовці інженерних кадрів для галузі АПК. Приділили увагу і питанням економічного розвитку сільських територій. Престижність місцевих агровиробників, їх здатність конкурувати з відомими світовими брендами, відповідність високим стандартам – все це, говорить Дмитро Живицький, сприятиме зміцненню економічного потенціалу Сумщини та України не лише на внутрішньому ринку, а й на міжнародній торговій арені.